12 липня. Красива картина. Задумав Артур намалювати гарну картину, але в нього не виходило. Тоді він попросив сестру допомогти йому. Мілана вирізала ангела, але вона залишила своє заняття, щоб допомогти брату. А знаєш чому? Тому, що Мілана намагається чинити так, як чинив Ісус. Він завжди допомагав тим, хто просив його про це. Ти теж можеш робити, як Ісус. Запитай, яка допомога потрібна твоїм батькам або браткам та сестричкам. Якщо ти їм допоможеш, Ісус дуже зарадіє. Біблійний вірш. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Филипійцям 2:5. Моя молитва. Чинити, як ти прагнеш, допоможи мені, Ісусе.